не розпочати будь-які бойові дії за участю білоруської армії з території Білорусі і буде намагатися зменшити ескалацію, воєнну ескалацію з території Білорусі, саме російських загонів, російських авіаційних ракетних підрозділів. Думаю, що чим більше буде послаблюватися Путін, чим більше буде російська армія зазнавати втрат на території України, тим менше буде у батьки Лукашенка бажання гратися в ці ігри, в тому числі і ігри такого воєнного напруження по лінії кордону, коли буде підтягувати туди свої спецпідрозділи, підрозділи бронетехніки, а потім відводити назад під видом навчань. Тому я би сказав, що треба бути готовим, без сумніву, і в цьому завдання полягає мінімальне завдання Путіна – тримати в готовності півтора десятки наших батальйонів, тактичних батальйонів на цій лінії. Але разом з тим, я не впевнений, що ця тема може бути будь-яким чином розвинута. Тим більше під тиском Заходу, який ось-ось готовий визнати Білорусію агресором і внести її до списку країн, з якими не може бути жодних стосунків. Лукашенко розраховує все ж таки на якісь посередництво. Він мріє про те, що він може стати не просто політичною, але ще й певною площадкою для вирішення питань щодо самої Росії, самого Путіна. Час ще не прийшов, але він прийде обов'язково, і Лукашенко має такий шанс, як йому здається, бути переговірником з Заходом в тому числі. Думаю, що це наївні сподівання, оскільки ситуація наскільки змінилася зараз, що питання про будь-який мирний процес з Росією, тим більше з Білорусією, в даному випадку взагалі не стоїть на порядку денному Західного альянсу, західних ключових політиків. І ми бачили з цього приводу заяву Блінкена, який сказав, що з Лавровим нема про що говорити. А переговори мирні, остання заява із Держдепу щодо Росії у відповідь на заяву української сторони, що ми готові вести мирні переговори у випадку тотального виведення з України російських військ, була підтримана всіма без виключення союзниками, навіть, як не дивно, сьогодні Шольцем, який сказав, що, в принципі, Путіну немає про що говорити зараз з Україною і з нами, поки він не виведе всі війська з території України. Це визначальні заяви. І вони дають серйозний сигнал Лукашенка, щоб він не пробував гратися в цю подвійну гру і зайняв якусь позицію. Лукашенко це розуміє як шанс для себе і впевнений в тому, що якщо він так зробить, якщо вдасться йому вийти з-під серйозної оцеї, знаєте, мухобойки, да, Путіна, який Путін постійно тримає в руках проти Лукашенка, то йому, можливо, вдасться зберегти свій вплив в Білорусі і в подальшому.